Мої вітання всім на календарі 28 липня. Яким цей день побачили наші журналісти, дізнаєтеся сьогодні, тож далі про таке. Залікували. Смерть на лікарняному ліжку. Сесія обласної ради. Чергове пленарне засідання. Не поділили землю. Пікет вірян. Ремонт навчального закладу. Фінансування освіти. Ранці для перчачків. Подарунки майбутнім школярам. Стріт-воркаут. Вуличні спортсмени. У суді із Закарпаття СБУ знайшла сотні тисяч доларів коштовності та угорський паспорт. Про це йдеться у повідомленні прес-служби СБУ. Судді Вищого господарського суду України Віктору Швецю, якого на хабарництві викрила Служба безпеки, про підозру у скоєнні злочину особисто повідомив генеральний прокурор. Правоохоронці задокументували суддю в одній із київських кав'ярень під час отримання 5 000 доларів хабара. Загалом Швець вимагав від підприємця 10 тисяч доларів за нестворення перешкод у здійсненні комерційної діяльності. Суддю також підозрюють в організації викрадення власного елітного автомобіля для отримання страхової виплати. Під час обшуків у робочому кабінеті та за місцем проживання судді правоохоронці вилучили майже 300 тисяч доларів, боргові розписки на загальну суму 475 тисяч доларів, коштовності та паспорт громадянина Угорщини, виданий на його ім'я. Триває досудове слідство у кримінальному провадженні. В Ужгороді після пологів померла 21-річна жінка. Родичі померлої звинувачують лікарів у халатності та вже подали заяви до правоохоронних органів. Як стверджували рідні жінки, вагітність протікала добре, без ускладнень, тому мають підстави вважати медиків винними у смерті. Наразі прокуратура та поліція розпочали кримінальні провадження за заявою матері породіллі. Вже призначені перевірки та медичні експертизи. Ужгородською місцевою прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво в даному кримінальному провадженні. Процесуальним керівником даного вказівки письмові. На даний час слідчим відділом проводяться невідкладні необхідні слідчі дії. Буде призначено ряд експертиз, вилучаються документи. В ході досудового розслідування слідчі будуть встановлювати всіх лікарів, які з самого початку брали участь в оглядах та лікуванні даної жінки, безпосередньо того лікаря, який проводив саме кесаревий розтин. Також буде вилучатися вся медична документація для того, щоб можна було призначити комісійну судову медичну експертизу. Якщо провину лікаря доведуть, йому загрожує до 2 років позбавлення волі, заборона обіймати подібні посади строком до 5 років, виправні роботи або штраф. До обласного департаменту охорони здоров'я та Мукачівської місцевої прокуратури звернувся чоловік, на думку якого, внаслідок непрофесійних дій окремих лікарів Мукачівської ЦРЛ, його син помер. Каже, можливо, сина могли б врятувати, однак зараз його вже ніхто не поверне. Карати лікарів не хоче, прагне єдиного, аби подібне більше ні з ким не повторилося. Прізвище постраждалих та лікарів ми не називаємо, поки триває розстеження. До редакції М-студіо звернувся мукачівець, який повідомив про те, що збирається подавати заяви до Департаменту охорони здоров'я та правоохоронних органів. Через нібито непрофесійне виконання обов'язків помер його син, який звернувся до медустанови 1 липня. 1-го числа він потрапив до ЦРЛ із виразкою шлунка. Його положили в реанімаційне відділення. Він 2 дні був під капельницями, але з 2 на 3 число в нього сказали, що почалися рвоти, і врачі прийняли рішення оперувати. Після операції його стан не покращився, а погіршився. Чоловік каже, вони, найближчі родичі, не знали про те, що їхнього сина оперуватимуть. І вже після першої операції вирішили викликати спеціаліста з Ужгорода. Лікарі прийняли рішення, що викликають спеціаліста з Ужгорода. Він приїхав, оглянув його і сказав, що тут дуже погано. Можливо, буде 2 операція. Чоловіка прооперували 2. Після операції з батьком уже покійного хворого поспілкувався запрошений з обласного центру хірург. Говорить, що операція була важка. Він все там поправив, виправив. А у нас виникло питання, що поправив, що виправив, якщо лікарі робили операцію. Але зараз надія на одного Бога. І ми були дуже довольні, коли він нам це розказав, що є надія якась. Але
наша радість була недовгою. Через день ранком у нього пройшла остановка серця. Його перевели на штучне дихання. А вечором наш син помер. Після першого втручання, кажуть рідні, про стан хворого детально їх не повідомили. Нам ніхто не доказував, що докладував, що йому там зробили. Так що не можу вам це сказати. Само збентежило нас все, що професор сказав. Я тут перешив, я тут виправив. Зі слів батька, вони підозрюють, що першу операцію зробили неякісно, тому довелося робити повторно. Наразі у Мукачівській місцевій прокуратурі повідомили наступне. 26 липня 2016 року Мукачівською міською прокуратурою внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками складу кримінального правопорушення. Невиконання чи неналежне виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків наслідок недбалого чи несумлінного до них ставлення, що спричинило тяжкі наслідки для хворого. Так до прокуратури звернувся чоловік, батько померлого, на думку якого під час проведення хірургічної операції їхньому сину через неналежне виконання своїх професійних обов'язків, останні допустили ряд порушень, внаслідок чого його син помер. Наразі триває досудове розслідування та слідчі дії. Журналісти М-студіо звернулися за коментарями і в Мукачівську ЦРЛ. Там порадили зателефонувати пізніше з приводу ситуації, тож сподіваємось почути і їхню думку. Що доведе розслідування у цій справі, обов'язково повідомимо. До нас звернувся батько померлого хлопця. Звернувся в Мукачівську місцеву прокуратуру із заявою відповідною, в якій він вказує, що, на його думку, пацієнт, тобто його син, помер через неналежне виконання медпрацівниками своїх професійних обов'язків. І відповідно, вже місцевим прокуратурою Мукачівською розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 140 Кримінального кодексу України. Це є неналежне виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків. Санкція статті даної вона передбачає до 2 років позбавлення волі в разі доведення в суді вини медичного працівника чи медичних працівників. Вчора ми вже повідомляли про те, що прокуратура розпочала кримінальне розслідування щодо охорони лісу, яке допустило незаконну рубку дерев. Нагадаємо, Тячівська місцева прокуратура на основі публікації з відео на одному з місцевих сайтів про те, як у Біловарсах на Тячівщині безкарно вирубують дубові ліси, зареєструвала кримінальне провадження проти ДП «Тячівське лісове господарство». Підприємство звинувачують у тому, що лісова охорона допустила незаконну рубку лісу, не склала акти про вчинення кримінального правопорушення, не повідомила про це правоохоронні органи. Натомість прес-служба Закарпатського обласного управління лисомисливського господарства відповіла, що в угіддях державного підприємства «Тячівське лісове господарство» у селі Біловарці лісова охорона склала 6 актів про лісопорушення за 63 метри кубічних незаконно зрубаної деревини, у результаті чого державі завдано збитків на суму 186 тисяч 520 гривень. Матеріали за даними актами правопорушень направлені до поліції Тячівського району, оскільки ліси є протиерозійними, про що є відповідний акт звірки із поліцією. Також на цій території проводилися лісогосподарські заходи згідно із матеріалами лісовпорядкування та виписаних лісорубних квитків. Всі дії, як лісників, так і всіх інших працівників, законні, запевняє прес-служба Закарпатського обласного управління лісомисливського господарства. Закарпатська облрада проголосувала за звернення до уряду про встановлення мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Таке рішення ухвалили на черговій сесії обласної ради. Також на засіданні говорили про нові програми у сфері охорони здоров'я, культури, спорту, освіти, а також внесли зміни до діючих. Більше про це в матеріалі далі. Майже півторамісячна перерва, і депутати обласної ради знову в сесійній залі. Із 64 народних обранців на черговій 4-й сесії обласної ради зібрались 55 депутатів. А відтак сесія повноважна. Перед безпосереднім розглядом питань порядку денного депутати заслухали звіт щодо ліквідації наслідків буревію та шквального граду, який наніс великих збитків низинним районам області. Загалом, за словами керівника управління цивільного захисту населення, область потребує близько 100,5 мільйонів гривень. І хоч обласний бюджет разом із місцевими бюджетами виділили декілька мільйонів гривень, повністю покрити збитки область не може. Грошей цих явно недостатньо, тому було надіяти
протестуємо відповідне звернення до прем'єр-міністра України. І всі необхідні документи на Мінекоменбуд, на Мінекономіку, Мінфін і ДСНС були надіслані. На сьогоднішній день, як я вже казав, ми маємо позитивний експертний висновок державних служб надзвичайних ситуацій, які підтвердили нашу класифікацію, наш рівень. І наскільки я знаю, станом на вчорашній вечір, також вже готовий експертний висновок від Мінекоменбуду. Але ми не знаємо, яка там сума. Згадали й про вже наболілу для Закарпаття проблему вирубки лісів. Зокрема, депутат від «Батьківщини» нагадав з сесійної трибуни про зникнення гектарів лісу біля самісінького кордону зі Словаччиною. А тому депутатам було запропоновано не спускати цю справу на гальмах, а проголосувати за майбутній звіт правоохоронців перед депутатами щодо розслідування згаданих протиправних діянь. Зрозуміло, що такі афери на рівні Україна-Словаччина не відбувалися без якогось погодження в Києві чи тихого сприяння з Києва, можливо, керівництва і так далі, і так далі. Наскільки мені відомо, вже і Генеральна прокуратура, і я персонально звернувся до Юрія Луценка, маючи попередні контакти, історію і так далі. І наскільки я знаю, Генеральна прокуратура вже звернула увагу додатково по цій справі, бо наскільки мені відомо, там нібито кримінальна справа порушена по кількох лісівниках і є дисциплінарні якісь стягнення у прикордонників. І все, ми говоримо про збитки на мільйони, а в нас там таке враження, що вкрали корову. Під час розгляду безпосередньо порядку денного депутатам пропонували ввести мораторій на передачу в приватні руки земель державної власності сільськогосподарського призначення, що знаходяться за межами населених пунктів. Як роз'яснив голова обласної ради, через постійні скарги закарпатців, які на власні очі бачать, як землю гектарами роздає Держгеокадастр особам та підприємствам, які навіть не проживають в області, було прийнято рішення поставити крапку в цій історії. Це питання, хоч і з певними дискусіями, депутати врешті підтримали. Ми знаємо, що сьогоднішній день на розгляді у парламенті лежить до другого читання закон, який врегульовує це питання. Тому до прийняття закону в повному складі, в цілому, ми вводимо мораторій на розподіл земельних ділянок за межами населеного пункту. Щоправда, постає питання, як бути далі із тими, хто вже розпочав процедуру оформлення земельних ділянок та право на землю учасників АТО. У ході дискусії було вирішено, ті, хто вже розпочав процедуру оформлення, теж попадають під мораторій. Що ж до учасників АТО, то їм земельну ділянку надаватиме відповідним голосуванням Закарпатська обласна рада. Єдине, що було ще в процесі обговорення знакове, якщо будуть учасники АТО, які із Закарпаття подавати на земельну ділянку заявки, депутатський корпус це буде розглядати і голосувати на сесії обласної ради. Ми будемо знімати на конкретній ділянці зняття мораторію, але тільки для учасників АТО. Завершували перше пленарне засідання четвертої сесії зверненням закарпатських депутатів до центральних органів влади. Зокрема, вони стосувались перегляду тарифів на житлово-комунальні послуги, фінансової підтримки реконструкції та поточного ремонту автомобільних доріг, а також реорганізації державних служб і агентств, до компетенції яких відносять управління земельними, лісовими та водними ресурсами з метою передачі їх повноважень на регіональний рівень. Всі звернення, проголосовані пакетом, були підтримані більшістю. В Ужгороді одна із церковних громад нарікає, що виділену їм землю привласнили інші. Сьогодні активісти та прихожани провели мирний пікет на підтримку своїх прав. А священнослужителі вкотре написали заяву до правоохоронних органів із надією на вирішення проблеми. Охороняла пікет велика кількість правоохоронців. Далі Тетяна Легеза. 0,28 гектарів землі ще у 2004 році отримала в оренду громада Української православної автокефальної церкви Київського патріархату. Священник разом з громадою клопотав про видачу землі спочатку в оренду, наразі він тільки бідкається. Хотіли звести молодіжний будинок, щоб збирати молодь з вулиць, натомість від них забрали саму землю. Не те, що будівлю звести, пройти не вдається. Ми хотіли сьогодні мирно обійти з громадою всю земельну територію. Це називається обхід храму. Зробити обхід храму. А вам не дозволили? Нам не дозволили. Ми писали заяви і в СБУ, і в прокуратуру, і в поліцію. Але ми бачимо, що нас просто не хочуть слухати.
Кажуть, у цьому питанні на очільників міста не сподіваються. Ще за каденції Погорєлова під час сесії 9 листопада минулого року, яку тоді громадські активісти назвали дерибаною, їм надали дозвіл у постійне користування землею. Міська рада зобов'язала виробити проект відведення ділянки, що громада й зробила, на яке потім сам Погорєлов наклав вето. А за теперішнього мера Андрієва ситуація не змінилася. Вже 5 разів наше питання знімалося з рішення сесії. Однак, як інша громада змогла отримати дозвіл на землю та ще й для зведення на ній каплички, секрет навіть для самого інженера, який розробляв проект для громади попередньої. Землеупорядних дозволів і містобудівного дозволу на спорудження споруд немає. Я не знаю, це доволі самовільне, доволі самоуправне розміщення. Наразі громадськість та прихожани обурюються, тому й влаштували мирний пікет. Кажуть, вони, фактичні власники землі, змушені тулитись у скромному вагончику. Я вже ходила в міську раду, не тільки я, щоб в цій країні була мир і справедливість. Тим часом отець Сергій пише заяву до правоохоронних органів, яких на мирному пікеті було більше, ніж самих вірників. Прямо в центрі Ужгорода чоловік на Opel Omega влетів у дерево, загинув пасажир. Аварія сталася близько 23-ї години на вулиці Берчині. Після аварії моторний відсік транспортного засобу загорівся. Перехожі локалізували пожежу власними силами. У машині знаходився 29-річний пасажир, який помер від отриманих травм вже після госпіталізації в Ужгородську центральну міську клінічну лікарню. Водію надали медичну допомогу та відпустили додому. Причини аварії поки невідомі. Дві автівки BMW горіли в Мукачеві не випадково. Поліція запевнила, що це був підпал. Ми вже розповідали вчора про те, що у місті горіли одразу дві іномарки на іноземних номерах. За словами правоохоронців, транспортні засоби із словацькою та угорською реєстрацією підпалили за допомогою пляшок із горючою сумішчю. Слідча оперативна група встановила, що внаслідок пожежі вогонь пошкодив передні колеса, відсік двигунів, передні частини кузова та лакофарбове покриття. З місця події вилучили змив із капоту автомобіля, пожежне сміття та обгорілу пляшку із різким запахом. На Виноградівщині б'ють на сполох через змій. Плазуні все частіше помічають у тисі поряд із місцями відпочинку. Традиційні місця масового купання виноградівців на Тисі у районі Винничок біля автомобільного мосту та Старого села. І майже одночасно з усіх цих місць у неділю надійшли повідомлення про те, що поруч із відпочивальниками у річці плавають змії. Це немало стривожило дорослих і ще більше налякало дітей. Бачили плазунів у Тисі і поблизу Королева. І якщо змія вкусить людину, то за протиотрутною сироваткою треба їхати до Угорщини, кажуть місцеві, бо у лікарні її немає. Інформацію про відсутність протиотрутної сироватки підтвердили місцевим ЗМІ і головний лікар Виноградівської ЦРЛ Надія Онисько. Працівник місцевого держлісгоспу запевнив, що це ніщо інше, як річкові вужі. На відміну від лісових, вони не мають характерного жовтого забарвлення вушок, тому їх нерідко плутають зі зміями. Міжрегіональні торговці контрафактним коньяком із Ужгородщини постануть перед Фемідою. Слідче управління Головного управління Нацполіції у Закарпатській області завершило досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом виготовлення сурогатного алкоголю. Справу щодо незаконної діяльності організованої злочинної групи передали до суду. Організаторам підпільної гральні загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Нагадаємо, 26 травня правоохоронці провели 12 обшуків в Ужгороді та селі Сюрти Ужгородського району. Як наслідок, вилучили 60 тисяч гривень, 432 пляшки сурогатного коньяку, 4 тисячі пустих пляшок, 2 бочки із спиртовмісною рідиною ємністю 300 літрів. Слідство встановило, що на вулиці Гагаріна в Ужгороді пляшки з-під коньяку відомих закарпатських марок милися та готувалися до повторного використання. У селі Сюрте у пляшки в антисанітарних умовах розливали сурогатний напій, виготовлений там же зі спирту, цукру та смакових домішок. У такий же спосіб цех випускав до 300 пляшок фальсифікату на день. Злочинна група діяла із вересня 2015 року по травень 2016. Продукцію збували у різні регіони України. Задокументований факт продажу партії коньяку на ринку в Ужгороді. На Виноградівщині поліція та прикордонники перевіряють іноземців. У районі проводять операцію «Мігрант», аби виявити осіб без громадянства, які нелегально перебувають в Україні.
З 21 липня до сьогодні правоохоронці перевіряли всі готелі, ринки, авто та залізничні станції району. У підсумку поліцейські склали 2 адмінпротоколи на 2 іноземних громадян. Одного громадянина Чехії у селі Фанчиково та громадянку Російської Федерації у Виноградові відповідно до статті 203 КУПАП. Іноземці вже сплатили штраф у сумі 340 гривень. Їм дали час на належне оформлення документів. Щодо громадян, у яких проживали згадані особи, було вжито адміністративні міри за статтею 205. Одного із них оштрафували на 510 гривень, а іншого громадянина тільки попередили про адмінвідповідальність. Операція «Мігрант» триває. Проблема з навчальними закладами в області була актуальною завжди. Їх відкриття чи ремонт потребують значних коштів, які доводиться чекати роками. Особливо це стосується сільської місцевості. Наша знімальна група побувала у селі Вільховице, де тепер проходить ремонт у приміщенні садка та початкової школи. Яким чином керівництву навчального закладу вдалося отримати кошти, дізнавалася Яна Шершун. Капітального ремонту навчальний заклад не бачив з початку свого будівництва. Перебивалися в основному поточними, і то не за рахунок держави. До цього часу найбільше проводилися поточні ремонти за кошти батьків. Директор закладу неодноразово наголошувала на необхідності ремонту, але у Міністерстві освіти казали, коштів нема. Тоді пані Ольга звернулася до депутатів. Деякі відгукнулися. Кинули увагу більше на ті класи, де потребують там найбільше ремонтів. Звернулися з Олею Іванівною до голови адміністрації ГДР про те, щоб вони нам виділили кошти для проведення іменно тих класів, де потребуються особливо ремонти. І ми дуже вдячні за те, що вони на нас відреагували. І особливо це робиться для наших дітей, для яких ми практично живемо. Виявляється, у школі не було харчоблоку. Діти харчувалися сухими булочками та чаєм. Це при тому, що кухня для готування їжі була. Зараз у нас не було у нас харчоблоку, де могла б харчуватися початкова ланка. Зараз робиться, створюється приміщення для харчування початкової ланки. Також робиться ремонт у всіх класних кімнатах, замінюються двері та підлога. Але не лише ремонт потребувала школа. Матеріально-технічна база також залишає бажати кращого. Меблі періоду совка, а на 8 педагогів передбачений аж один комп'ютер. Всі гойдалки, пісочниці та навіси на ігровому майданчику, за словами директора, по сьогодні ремонтуються, фарбуються за кошти батьків. У нас дуже бідна матеріально-технічна база, немає мебель, дошки, парти – все ще з радянських часів. Тому нам потрібно для нашого закладу збільшити обладнання, матеріально-технічну базу для кращої якості освіти. Тим не менше, каже директор, початок вже є, і, можливо, невдовзі школа отримає і непогану матеріально-технічну підтримку. До речі, в ході ремонту планують, крім створення харчоблоку та декількох нових класів для навчання, змінити двері у класних кімнатах та у деяких з них провести електричне опалення. Реконструкції планують завершити до 15 серпня. На автобусних зупинках Ужгорода з'явилися електронні новинки. У місті встановили перші багатофункціональні електронні табло. Тепер на зупинці громадського транспорту можна підзарядити телефон та скористатися Wi-Fi. Роботи зі встановлення інформаційних табло на 2 автобусних зупинках біля Ужгородського коледжу культури і мистецтв та біля собору на Кирила і Мефодія вже завершують. Табло відображатиме час очікування автобуса певного маршруту, оснащені USB-з'єднанням, можливості підзарядки мобільного телефону, камерою спостереження та безкоштовним Wi-Fi. Наступного тижня табло запрацюють у тестовому режимі. Найближчим часом обіцяють на зупинках в Ужгороді встановити ще 2 такі технічні засоби. Ранці первачкам Рахівщини. Новенькі портфелі зі шкільним приладдям від імені народного депутата Василя Патьовки вручили майбутнім школярам Рахівського району. Акція проводиться вже 6-й рік поспіль, тож стала традиційною і очікуваною не тільки малюками, а й їх батьками, адже допоможе зекономлені кошти сімейного бюджету направити на інші необхідні речі для збору дитини до школи. Загалом подарунки до школи отримали більше 1500 хлопчиків та дівчаток Рахівщини, які вже незабаром стануть школярами. На заході побували і наші журналісти.
Батьки і їхні діти просто у захваті від таких подарунків. Адже сьогодні, щоб підготувати школяра до навчального року, потрібно чимало коштів. А завдяки таким презентам батьки зекономлять чи не удвічі. Тут дуже добре, ми дуже всі вдячні, що отако дітям допомогли, таку і дітям, і батькам допомогли. Діти задоволені отаким подаруночком. Дітям то на радість. Такі подарунки дітям зробив народний депутат Василь Петьовка. Зі слів його помічника Михайла Штивка, таку допомогу надавати необхідно. Адже наразі в Україні скрутна ситуація і більшість родин не можуть дозволити собі навіть найпростішого. Але ж це не означає, що дитина має бути позбавлена можливості мати необхідне для навчання. Всього Василь Сергійович закупив для Тячівського Рахівського району 3800 ранців. Всі ці ранці будуть вручені на протязі найближчих днів у Тячівському і Рахівському районі. Сьогодні ми вручили діткам Бичкові, зараз їдемо на Кобилецьку поляну, потім Біла Церква, Білин, Кваси і так далі. І до кінця тижня на завершення ми завершимо Ясеня, Чорна Тиса, Лозищина. Така акція у Тячівському та Рахівському районі триває вже шостий рік поспіль. Допомагається громаді, тому що ми знаємо сьогодні проблеми з роботою, особливо в сільських районах. Люди виїжджають на заробітки, і це для сім'ї, я думаю, велика допомога зекономити свій сімейний бюджет і ті кошти використати десь для якихось інших цілей, для потреб сім'ї, родини. До слова, напередодні нового навчального року близько 1500 майбутніх першокласників Рахівського району отримали ранці зі шкільним спорядженням. Авторинок Закарпаття – понад 10 мільйонів доларів на нові авто. Згідно з даними автопродажів і реєстрації нових транспортних засобів за 6 місяців цього року, у Закарпатській області стало на 417 легковиків більше. За них закарпатці виклали більше 10 мільйонів доларів. Таким чином, середньостатистична вартість нового авто за перші 6 місяців 2016 року у Закарпатському регіоні склала понад 26 тисяч доларів. У ціновому сегменті найпопулярнішими були машини вартістю від 17 до 35 тисяч доларів, це 44%. Це один із найвищих показників в Україні і характерний для заходу України в цілому. Наприклад, доля нових авто у вказаному ціновому сегменті була більша тільки на Львівщині та в Івано-Франківській області – 45%. На авто із ціною до 17 тисяч доларів припало 36% всіх продажів. Автомобілів преміум та бізнес-класів за першу половину цього року закарпатці придбали 86 одиниць. Експерти підрахували, що найбільшою популярністю серед жителів Закарпаття користувалися автомобілі Volkswagen. Їх придбали за 6 місяців 47 моделей. На другому місці – Шкода, яких автодилери реалізували 42 моделі. Замикає трійку найпопулярніших моделей на Закарпатті – Рено. 40 проданих авто. На Закарпатті все більшої популярності набувають вуличні змагання. Турніри та показові виступи зі стріт-воркауту серед хлопців різної вікової категорії проводять тут постійно. До прикладу, спортсмени із Великого Бичкова вже неодноразово поверталися з обласних змагань з призовими місцями. Більше про будні групи стріт-воркаутерів у сюжеті далі. У Великому Бичкові функціонує благодійний фонд «Здорова та успішна молодь». У його рамках існує група стріт-воркаутерів. Головним тренером і за сумісництвом керівником організації є Юрій Мойсценюк. Він вчить понад сотню дітей такому популярному нині руху, як стріт-воркаут. У його групі займаються спортсмени від 4 до 15 років. Тренуватися може будь-хто, каже Юрій, адже цей вид спорту не обмежений нічим. Діточок маємо вже більше 100 по списку і їздимо в різні місця. Їздили ми у Львів на відкриття літнього сезону, їздили на фестиваль в Ужгород, де зайняли вже призові місця, як хлопці, так і дівчата. Їздили на чемпіонат Закарпатської області, також представляли Великий Бичків, де гідно виступили і показали високий рівень. А також, звичайно, в рідному нашому селищі Великому Бичкові маємо багато різних виступів, показових виступів, змагань. Великобичківські спортсмени підкорили уже не один майданчик, брали участь у різних змаганнях і займали призові місця. Динаміку роблю 360, там перельоти, багато перельотів, виходи силові, на руках стойка,
Учуся. Як не дивно, але цей вид спорту набирає популярності і з-поміж дівчат. Вони кажуть, завдяки стріт-воркауту стали більш витривалими і пластичними. До цього я займалася фітнесом і мене якось вже це спонукало до стріт-воркауту. Я хотіла поміняти спорт і для себе. Виступ цих спортсменів є невід'ємною частиною кожного свята у селищі. До прикладу, уже за кілька днів на Дні Великого Бочкова стріт-воркаутери постануть перед своїми глядачами із новою програмою. Влада поки що спостерігала за тим, що ми робимо. Але останнім часом почала долучатися до кожних наших заходів і стараються приймати участь, хоч не дуже активно, але приймають участь в наших заходах. Поки що наша міська селищна рада і міська районна також вже цього року підключилися до нас і показали, що вони також хотіли би рухатися з нами в одному напрямку. Кожен трюк вони тренують дуже сумлінно і обережно, адже цей вид спорту є дуже небезпечним і від травм різної складності ніхто не застрахований. Керівник фонду каже, прививати сучасній молоді любов до спорту необхідно, адже зараз є безліч некорисних занять, якими захоплюються підлітки. А спорт, хобі цікаве і тільки покращує здоров'я, надає сили і витривалості. На цьому у нас все. Будьте інформованими і не перемикайтесь. Дякую за увагу. На все добре.